Міжнародний олімпійський комітет заборонив Лондону проводити відбір на Олімпіаду 2024 все через позицію уряду Великої Британії щодо участі російських та білоруських спортсменів. Про це пише видання The Times. Країна наполягала на тому, щоб росіяни та білоруси напередодні змагань підписали особисту декларацію про нейтралітет, а ще заявили, що не підтримують дії Путіна і не отримують державного фінансування від Росії. У відповідь на таку позицію міжнародний Олімпійський комітет заявив, що шукатиме інші альтернативи в Європі для проведення змагань. Раніше президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах сказав, що хоче вивчити можливість повернення атлетів з Росії та Білорусі в міжнародний спорт, навіть попри те, що це може бути причиною бойкоту змагань з боку України. Детальніше про це поговоримо далі. Вадим Гуцай доєднується до нашого ефіру, міністр молоді та спорту, президент Національного олімпійського комітету України. Вітання вам. Добрий ранок, пане Вадиме. Доброго ранку. Добрий ранок. Ну і основне, що є позиція Міжнародного олімпійського комітету, але загалом і є їхня позиція в тому сенсі, що вони не проти, щоб під нейтральними прапорами виступали російські, білоруські спортсмени, до прикладу. І це начебто влаштовує міжнародну організацію. Що ми думаємо по цьому приводу і як зробити так, щоб не допустити участі цих спортсменів? На жаль, після змінення рекомендації 28 березня, коли Міжнародний олімпійський комітет змінив рекомендацію щодо щоб визначались міжнародні федерації з кожного виду спорту по допуску російських чи білоруських спортсменів тільки під нейтральним прапором за певними критеріями. І з цього часу вже пройшло 4 місяці, і ми наполегливо працювали всі, я особисто як президент Олімпійського комітету і міністр, і всі президенти наших всеукраїнських федерацій, всі наші спортсмени, з приводу того, щоб не допускати взагалі під нейтральним прапором теж росіян і білорусів. Є 20 федерацій на сьогоднішній день, які не допустили взагалі росіян і білорусів під будь-яким прапором. Вони не допущені до міжнародних змагань. На жаль, є 14 федерацій, які допустили вже, але за певними критеріями, наприклад, як академічне веслування чи важка атлетика, які теж запропонували російським і білоруським спортсменам підписати декларації, що вони не підтримують війну в Україні. Звісно, що російські і білоруські спортсмени не підписують цю декларацію. На жаль, білорусі в деяких видах спорту підписують. Вони готові на все, аби приймати участь у міжнародних змаганнях. Росіяни не підписують цю декларацію і там вже теж не приймають участь найкращі спортсмени з Російської Федерації. Також і фехтувані, наприклад, за те, що вони є, знаходяться в клубах ЦСКА і Динамо, вони відсторонені, найкращі спортсмени з Росії, збірної Росії, відсторонені від всіх міжнародних змагань. Але вони посилають найгірших своїх спортсменів, аби щоб наші спортсмени не приймали участь. Тобто з першого дня, як була змінена рекомендація, ми працюємо над тим, щоб все ж таки росіян і білорусів не було на міжнародних змаганнях під нейтральним прапором. Але Міжнародний олімпійський комітет робить все можливе, щоб допустити під нейтральним прапором, щоб не було російських символік на Олімпійських іграх, на всіх міжнародних змаганнях. Вони це контролюють, це питання, але щоб тільки під нейтральним прапором вони були. Але ми продовжуємо працювати, щоб їх не було. Ну, все ж таки ми бачимо, що вони з'являються на деяких змаганнях під нейтральним прапором. Нам потрібно робити своє. У нас вже є ліцензії на Олімпійські ігри. Вже в багатьох видах спорту наші спортсмени вже кваліфіковуються на Олімпійські ігри. І футбольна збірна кваліфікувалася, і в легкій атлетиці маємо вже ліцензії і в стрибках у воду, і багатьох інших видах. І тільки розпочались ці змагання, і ми сподіваємось, що наші спортсмени кожного дня будуть здобувати перемоги, і всі більше наших українських спортсменів будуть кваліфіковуватися на Олімпійські ігри в Парижі. Пане міністр, так, а остаточна позиція яка? Якщо, наприклад, в російського спортсмена буде оцей документ, підписана ця декларація, то наші федерації готові на один там подіум виходити з тими спортсменами, які декларативно, ну, білоруські, російські, неважливо. Пане Вадиме, 30 секунд, будь ласка. Так. На сьогоднішній день всі наші спортсмени не готові. Нам дуже всі мріють бути на Олімпійських іграх. Нам дуже важливо, щоб на Олімпійських іграх був наш прапор, щоб наші спортсмени стояли на п'єдесталі, а тих країн не було на Олімпіаді. Тому ми будемо надалі працювати, щоб їх не було, а ми були з нашим прапором на відкритті на Олімпійських іграх. І весь світ побачив,
що Україна була, є і буде. Дякуємо вам надзвичайно, пане міністре. Вадим Гуцайт, міністр молоді та спорту, президент Національного олімпійського комітету, роз'яснював нам позицію відомства щодо нейтральності, начебто, росіян і білорусів.